Вітаю! Відсьогодні на каналі R1 бере початок новий цикл програм «Точка зору». В цій студії будемо обговорювати важливі суспільні питання. Представники влади і громадськості, науковці, митці, політики ділитимуться власними міркуваннями стосовно головних тенденцій і подій в житті міста, області, країни. І сьогодні говоритимемо про гуманітарні проекти і розвиток соціальної інфраструктури на Харківщині. Якими є досягнення та нагальні потреби? Про все дізнаємося від Світлани Резван, радниці голови Харківської облдержадміністрації. Рада вітати вас, Світлано, в нашій студії. Розвиток гуманітарної сфери на Харківщині, в першу чергу освіти і охорони здоров'я, названо пріоритетом у 2019 році. На реалізацію яких конкретно програм вже спрямовані зусилля і фінансування? Ну, звичайно, перше – це освіта і медицина. І ви знаєте, що ці два напрямки є особливо пріоритетними для голови Харківської обласної державної адміністрації. Ми продовжуємо вже те, що започатковано минулого року. І всього-навсього перший місяць нового року закінчився, а вже є, ну, є результати, є про що говорити, тому що праця триває. І все, що заплановано, все робиться дуже чітко за планом. Конкретніше про те, що заплановано, про коли говоримо про здоров'я, передусім певно йдеться про програму здоров'я Слобожанщини. Що відбувається в освіті? Якісь конкретні програми, чи це все комплексне питання? Всі питання вирішуються комплексно. Дошкільна освіта, середня освіта, вища. Ну, сьогодні торкнемося, пропоную середньої і дошкільної освіти. Про це розказати детальніше. По-перше, ну, про медицину. Перше ваше питання було, і ми всі знаємо, що зараз у нас є, йде реформа первинної ланки медицини, і перше, що робиться, це в області нові об'єкти будуються, це медичні амбулаторії. І на Харківщині цей проєкт йде дуже активно, і перші 15, які ми зобов'язані запустити вже найближчим часом, на початку року, вони вже за планом майже готові. Взагалі, наскільки я знаю, буде 30 з 33 амбулаторії протягом року, а от ці перші 15, те, що є за планом вперше, вони всі ось-ось відкриють двері, а деякі вже відкрили двері в наших районах. І йде, звичайно, є навчання керівників медичних закладів, тому що реформа, нові виклики, нові можливості, і треба пристосуватися, треба навчитись керівникам медичних закладів, як працювати в нових умовах. Ну і, звичайно, наша освіта – це теж дуже такі приємні вже результати за січень місяць. Ви знаєте, ну, багато говорила Юлія Олександрівна, що пріоритетним напрямком є відкриття нових місць у дитячих садочках, тому що цього взагалі, ну, завжди не вистачало. Така відкривається інформація, яку наводить адміністрація, що за три останні роки створено 3000 нових місць у дитячих садках. І за останні також ці роки відкрити 35 нових дитячих Абсолютно садків. Так. Але подальший розвиток мережі саме от дошкільних закладів залишається в пріоритеті на 19 рік. Чому ця тема залишається актуальною? Невже така кількість місць і така кількість нових дитячих садочків не вирішила потреби, не вирішила проблеми дефіциту і не покрила всіх потреб Харківської області? Якими на сьогодні залишаються потреби? Потреби ще є, і більшість потреб якраз замовляють от новостворені ОТГ, і процес децентралізації, і гроші, які з'явилися на місцях, вони якраз дають таку змогу такі реалізувати і покрити ці потреби. Ну, от наведу приклад, майже минулої неділі відкрився Новоделашська новостворена ОТГ. Дуже маленьке село Знам'янка, там не було ні дитячого садка, ні школи, вона була закрита ще більше 5 років тому. Тобто маленькі діти були змушені їздити десь далі від своїх
там, де вони проживали, а за вимогами реформи нової школи, початкова школа, дитячі садочки, вони мають бути біля місця проживання дітей. Вони мають бути доступна і комфортна для кожної дитини. Тому от у селі Знам'янка відкрит новий комплекс, початковий комплекс, який об'єднав і дитячий садок, і початкову школу. Йдеться про будівництво з нуля, чи це була проведена реконструкція? Ні, це була реконструкція того, да, там було майже розрушена будівля 5 років тому, її за аварійним станом вимушені були закрити, жодних грошей не було. А якраз Юлія Олександрівна влітку, коли вона їздила областями, була ця потреба з уст мешканців виявлена, тому приділено було цьому дуже така увага, яка закінчилась вже відкриттям так швидко. Були знайдені гроші і з обласного бюджету, і з районного бюджету. Тобто співфінансування. Так, так. Яким чином відбувалося дійсно доволі швидко таке будівництво, якими зусиллями? Чи... Це якраз результат реформи децентралізації, те, що може, та, перші потреби, і громада сама вирішує, на що потрібні гроші, куди спрямувати ті гроші, які є в бюджеті. Як будуються, реконструюються ці об'єкти? Розуміємо, що колись, говорите, що в будівлі, яка була там колись побудована, зрозуміло, що сьогодні інші вимоги часу, там, зі зручності, з доступності, з комфортності. В новому столітті вже проживаємо і знаємо, чого хочемо для наших дітей. Що враховано, які умови створені, для яких чи для всіх однаково доступна ця школа і цей дитячий садочок? Тут багато умов враховується. По-перше, є ще програма енергоефективності. І кожна будівля, яка зараз реконструюється або будується, вона робиться за сучасними вимогами. Перш за все, це енергоефективність. По-друге, звичайно, доступність. І доступність не тільки тому, що це поряд з місцем проживання дітей, а для всіх, абсолютно для всіх дітей це має бути доступно. Я розумію, що ви запитуєте про інклюзію, да, дітки з особливими потребами. І так, кожна будівля має бути доступною до дітей з особливими навчальними потребами. Це все враховується, і необхідне обладнання там теж враховано. Певно, йдеться не тільки про пандуси, про які звикли звичайно говорити і бачити. Це спеціалізовані якісь і санвузли, і звичайно, все, да, я говорю про весь комплекс. Да, це, ну, пандуси, це не, а пандуси не вирішують проблему. Дитині має бути комфортно всередині будівлі, переміщення, мають бути враховані її особливості стану, да, і місце відпочинку. Тому це все, звичайно, зараз робиться. От сучасна українська школа, вона готова до таких вимог. І все-таки, повертаючись до потреб Харківської області, от наскільки сьогодні ще існують якісь черги діточок, тобто скільки місць в дитячих закладах? В області черг не існує. На сьогодні але черг є, немає. Черг немає, але є місцевості, є населені пункти, де є потреба в відкритті нових місць. І це і про садики, дитячі садочки, і про нові групи, нові місця. Скільки садочків планується відкрити? Можливо, зараз в процесі будівництва, реконструкції, знаємо, що в Пісочині будується садочок. Будується не садочок, та навчальний комплекс. Так, десь ще на сьогодні вже такі проекти. Є в нас такі райони, де є, реалізується, є щось в планах, ще є на стадії документів, тому не можемо назвати сроків, але цього року буде ще кілька об'єктів, де будуть відкрити нові місця, зовсім нові. І це будуть не тільки групи, не тільки місця, а от повноцінні об'єкти, як тобто у Знам'янці. Робота з відкриття додаткових груп також на часі залишається актуальною. Так, потреба, паралельно. Потреба не тільки нові будуватися будуть садки, а й відкриватися так в тих вже існуючих садочках. І також ви торкнулися теми, що відкривається комплекси такі, да, тобто не тільки садочок, а й школи. Початкова школа, чому це так? Вона так має бути близько від там, де мешкають дітвора, і школа цього року вона почала у нас зовсім нова українська школа, і вже півріччя минуло, що маємо на сьогодні, чи можемо говорити про певні результати, як реалізувалася ця реформа, чи сприйняли її, наскільки органічно сприйняли її громади, і вчителі, дітвора? Питань досі дуже багато, тому що це зовсім нове як для вчителів, так для батьків, так і для дітей. Тому от
цікавий, але дуже складний процес, тому що зовсім нові умови, зовсім нові програми. І хоча було дуже багато вкладено на перепідготовку вчителів, так, але все ж таки, так, було вкладено, цим процесом дуже пильно займалися, але все ж таки людський фактор ми не можемо відкидати, не всі, ну, чесно кажучи, да, майже не всі вчителі можуть так швидко переформатуватись до нових умов. І є питання, да, батьки теж не зовсім розуміють. От, було дуже просто, коли не було творчості у вчителів, коли дитина от, сиділа, висиджувала урок і мала там домашні завдання, це було дуже просто, сприйнятно, зрозуміла система. Зручно. Хоча, да, зручно, хоча незрозуміло, ну, теж не дуже сприйнятно. А тут творчість, тут свобода вибору, тут поєднання в одному уроці кількох дисциплін, да, коли математику можуть навчати разом з якимись мистецькими дисциплінами. Як це? Да? Батьки не розуміють. Дуже багато питань. Тому на часі питання все ж таки підготовки і перепідготовки вчителів, роботи з батьками, роз'яснення їм цілі НУШ. Це також на часі питання зміцнення матеріальної бази і забезпечення повноцінної матеріальної бази за вимогами НУШ. І цей процес йде, це цілком нормально, тому що докупаються і матеріали, і меблі, і все, що необхідно для забезпечення дітей. І от зараз хочу розповісти про дуже такий цікавий проєкт мотивації наших вчителів. Це започаткована МОН. І вже цей пілотний проєкт по Україні розпочато. Мотивація саме вчителів до творчого підходу, до саморозвитку і самовдосконалення. Тому що у нас перша бакаланка. Тобто на меті цього пілотного проєкту мотивування наших вчителів до постійного розвитку і самовдосконалення, щоб вони таки сприйняли цю реформу. І, звичайно, мотивацією є 20% додаткових грошей до заробітної плати в разі пройдення, в разі отримання сертифікації. Вчителі початкової школи мають отримати сертифікат, який буде діяти 3 роки, потім буде пересертифікація, треба буде здати знов тести. Це там сертифікація передбачає 3 етапи, 3 випробування для вчителів, і навіть наші вчителі будуть, як це говорити, в шкурі випускників шкіл, в них, для них передбачене зовнішнє незалежне оцінювання по їх вимогам. Ну, от я думаю, що 20% для зарплати – це дуже така гарна новина для наших вчителів. Взагалом, пілотний проєкт передбачає 1000 вчителів сертифікувати на даному етапі по всій Україні, 55 вчителів отримають сертифікати в Харківській області. Але скільки всього у нас в Харківській області? 1800 вчителів. 50 усього пройдуть цю сертифікацію. Це дуже замало, напевно. На пілотний проєкт треба ж розробити всю методику, да, треба опробувати це, треба подивитись на реакцію вчителів, наскільки це буде мотивуючим фактором для того, щоб вони росли і змінювали себе. Чи маємо можливість запровадити якісь місцеві ініціативи, щоб підтримати інших вчителів і мотивувати на місцевому рівні? Існують якісь програми? Поки що ні, але ну, знову ж таки, за новими законами і реформами децентралізації, такі рішення можуть прийматися на обласному рівні. Чи якщо, да, можливо, обговорюються хоча б? Є, обговорюється, тому що Юлія Олександрівна пообіцяла про те, що буде приділена особлива увага вчителям. І це ж саме ви якраз, я думаю, що чули, така ж програма існує вже відкрита для закладів культури, для наших театрів особлива. І про це, звичайно, підвищення є, да, можливо, престижності професії, по-моєму, так? Так, так, так. І там підвищена заробітна плата якраз на 25%, якщо я не помиляюсь. Тобто, перспективи, і як я думаю, працівники закладів культури, так і вчителі зможуть отримувати цю додаткову. Таке питання може розглядати, звичайно, задля мотивації, задля підвищення рівня, це, ну, необхідно нам. Може бути прийнято це рішення, ким? Сесія. На сесію, так, обласної ради. Незабаром така буде, чи буде це в переліку питань? Ну, перше, треба розробити програму, да, її обоснувати і провести через сесію, через комісії, потім винести на розгляд депутатів, якщо підтримують.
сьогодні в умовах децентралізації маємо певну можливості для запровадження власних місцевих програм. Що відбувається в Харківській області? Чи існують такі для підвищення рівня взагалі освіти, якості освіти, для наближення, можливо, до міжнародних стандартів, і, зокрема, європейських норм, про які часто говоримо? Дякую за запитання. От якраз це дуже слушне і дуже важливо. Я трохи почну з того, що є така необхідність підвищення рівня як навчання випускників навчальних закладів, так і підвищення рівня самих педагогів будь-якого рівня. І це треба, і це мотивує, і це необхідно Харківській області, тому що в нас є вся база, необхідна база для того, щоб підвищити рівень наших випускників. Давайте подивимось, якраз зараз такий самий на часі у нас олімпіади захисту робіт МАН. Наші діти змагаються за представлення на міжнародному рівні України. Зараз йдуть етапи обласні, всеукраїнські, перепрошую. Да? І якщо згадати, наприклад, математика, одна з наук, яка є основоположницею всієї науки, у нас минулого року з математики була ще цікава ситуація. Вперше у нас Україна зайняла четверте командне місце на міжнародних змаганнях з математики, і четверо з шести представників всеукраїнської команди були харків'яни. Тому до цієї дисципліни особлива увага, і нам треба тут підвищувати свій рівень і заспокоїтись тим, що Харківщина зайняла перше місце серед на національному рівні по кількості і якості виграних нагород на олімпіадах. Це класно, але треба не просто залишитись на цьому рівні. Да? Якщо ми там зі 120 учасників 105 перемог здобули, хочете взяти всі 120. У нас така дуже висока планка піднята. На міжнародних змаганнях часто перемагають харків'яни, це учні, можливо, спеціалізованих ліцеїв і шкіл. Що от, як змінилася статистика, ситуація з впровадженням опорних школ в області, які також покликані були їхнє створення підвищити якість освіти? Чи позначилося, чи маємо вже певні результати, чи можемо сказати, що і вихованці таких шкіл, і сільської місцевості, районів сьогодні гідно і не гірше за містян виступають на олімпіадах? Можемо так сказати, цілком впевнено, тому що, по-перше, ще до реформи освіти, за ініціативою Юлії Олександрівни у Харківській області була розпочата програма по оновленню матеріальної бази обласних шкіл. Була чітко поставлена задача, рівень матеріальної бази обласних шкіл не має відрізнятися від міських. На сьогодні ми можемо абсолютно впевнено констатувати, що сьогодні база не тільки опорних шкіл, про яку ви говорите, а взагалі обласних шкіл, перевищує вже рівень міських шкіл. Мова йде про обладнання, якраз теж Нововодолазький ліцей вже у січні отримав спеціальне обладнання для природничних дисциплін і мультимедійне обладнання, чого треба ще пошукати в міських школах. Набагато більше 200 кабінетів вже так обладнано по обласних школах і з десяток кабінетів всього лиш в місті, тому є з чим порівнювати. І це відображається на якості наших учнів. І ще в Харківській області завдяки співпраці з вишами і з департаментом обласної державної адміністрації є спеціальна система підготовки наших переможців, наших учасників міжнародних олімпіад і інтелектуальних змагань. І завдяки цій системі, яка працює майже 3 роки, ми маємо ось результат на сьогодні такий, який є. До цього долучається і університетський консорціум відомий, і ось ця система працює, ми бачимо це за результатами. Навіть по результатах МАН, з 53-х 49 наші переможці. Ще про одну місцеву ініціативу хотілося б більше дізнатися. Знаю, що школи і заклади профтехнічної освіти наразі мають можливість запрошувати міжнародних експертів, долучати до своєї роботи. В якій формі це відбувається? Розкажіть детальніше.
А це якраз громадська ініціатива, ініціатива громадських організацій. У Харкові є кілька випускників таких потужних, відомих міжнародних програм. І, звичайно, все гарне вони приносять додому, і є бажання втілити це якраз у нас. От майже вчора на зібранні керівників ЦПТО, це заклади технічної, професійно-технічної освіти, була презентована така програма. Тобто є можливість, і школи теж можуть до цього долучитися, безкоштовно, тобто за кошти європейських організацій, долучити на 2-3 тижні спеціалістів з Європи, які можуть розповісти, як там, да, у нас завжди питання, а як там це відбувалось, а як, як відбувається там, і з якими проблемами стикаються там. От є якраз можливість попрацювати нашим навчальним закладам і напряму перепитати спеціаліста, отримати консультацію, отримати практичну допомогу у вирішенні там будь-яких питань, або з адміністрування, або з реформування навчального закладу. Як це можна зробити, і чи всі заклади області, в тому числі районів, можуть це зробити? Куди треба звернутися? Можливо, заповнити якусь форму, анкету? Що? Так, ми вчора передали департамент. Можна звернутися до департаменту науки і освіти Харківської обласної адміністрації. Це шкіл в області? Так, звичайно, звичайно. Хоча, ну, були представники міста теж вчора на нараді, тому ця програма презентована, доступна абсолютно до всіх. Звертатись треба до департаменту науки і освіти облдержадміністрації. Є форма, треба просто заповнити заявку, дуже просту форму, обрати собі спеціаліста, да, коригувати, з який напрямок потрібен, і буде знайдений саме той спеціаліст. Причому у консультаціях, у цих навчаннях приймають спеціалісти топ-рівня. Це ті люди, які керували подібними закладами в Європі, це менеджери вищої категорії, це викладачі вищих ступеней, тобто це не звичайні працівники закладів освіти. Про розвиток говорили, про те, що у планах відкриття дитячих садочків, про школи, що можемо сказати, чи будуть відкриватися нові, або продовжиться робота з реконструкції тих, що існують школи, якими є плани на 2019 рік? Є в планах і нові школи, в Пісечині ви вже назвали, ми, є така, дуже буде цікавий, дуже сучасний комплекс. Його планують відкрити 19-го року? Ні. Тобто поки будівництво? Так, поки будівництво, ми за цим спостерігаємо. І головне, що це все в планах. Це все йде за планом чітко. Будуть реконструюватися школи, тому що в нас є потреба в ОТГ, та, в новостворених громадах. Вони зараз збирають свої потреби і роблять так, щоб забезпечити доступність своїм дітям до навчального процесу. Потреби, ініціативи мають виходити від ОТГ. Фінансування все-таки готове на себе брати її обласна адміністрація, да, готова допомагати. В тобто головна ініціатива, звертаються і вже співфінансування, взагалі підтримка місцевих ініціатив. Ну, також є, це і сьогодні це передбачено в обласному бюджеті, тому що ця програма, про яку я говорила за ініціативи Юлії Світличної, те, що сучасний освітній простір в області, вона була закінчена у 2018 році, але на сесії, бюджетній сесії у грудні її було продовжено саме для того, щоб задовільнити потреби, матеріальні потреби таких школ, запроси. Дякую за цікаву розмову. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу. Ось так от сьогодні дізналися, що відбувається в Харківській області, якими є плани щодо розбудови і розвитку освіти, зокрема дошкільних дитячих закладів навчальних, освітніх, і початкової школи, та й середньої. Поговорили і про опорні наші школи, їх на сьогодні вже 44 працює в області. Дякую ще раз, хочу нагадати, що сьогодні, от нашою сьогоднішньою розмовою з Світланою Резван, ми розпочали цикл програм «Точка зору» на каналі Р1. На все добре.